Саме серйозне це було попадання в історичний клас, там, де вчитель розповідала, що, що таке Україна і як все. І от так у нас впало ці чотири плити. Широківський ліцей російські війська обстрілювали протягом 8 місяців із різного озброєння, говорить директор закладу Віктор Антипенко. Це в нас був в останні дні, коли вони уходили, вони із сусіднього села стріляли з танків. І оце сюди попали. Це серйозне таке пошкодження. Попри значні пошкодження будівлі, тут вже тривають ремонтні роботи. Всі учні закладу наразі завершують навчальний рік дистанційно, говорить директор ліцею. Втім, висловлює побоювання, що не всі повернуться до села. Якість навчання онлайн – це не так, що ми бачимо дітей, говоримо з ними. Дітям теж дуже важко, вчителям теж дуже важко. Готуватися, робити презентації, готуватися до уроків дуже важко. Карантини були ці, ну ми вже налагодили цю серйозну роботу, так що нам вже було чуть-чуть краще. Ну якість знань, ви розумієте. 30-40% впала якість знань. Колись будемо доганяти це. Ще один ліцей в Широківській громаді – Червонодолинський. Цю будівлю розбили авіабомбами. Відновленню вона не підлягає, розповів директор Віктор Мушин. Цього року навчання тут завершують 6 дітей. Із 11 класу, із 6 випускників, у нас 2 готовляться, значить, поступати. Вони готують зараз мультимедійні тести з історії, з математики, з української мови. Ми їм допомагаємо. Ці діти знаходяться в інших селах, 13 кілометрів і 6 кілометрів. Але зв'язок є, зв'язок надійний, і ми будемо надавати їм в будь-який час надавати їм консультації, щоб діти могли поступити. Ми втратили дуже багато кількість уроків, якісних уроків. Ну, як кажуть, положити руку на серце, що очне навчання, воно є очним навчанням. Коли вчитель спілкується, коли під руками гра розвиткового матеріалу, коли працює інтернет. До війни в нас функціонувало 3 школи, працювали. Це Новопетрівки, в Широкому, в Червоній долині. 4 дитячих садочка працювало. Але на сьогоднішній день, на жаль, 2 школи повністю зруйновано. Це в Широкому і в Червоній долині, в Новопетрівці частково пошкоджено. Плануємо зробити ремонт, частковий ремонт будівлі в Широкому школи. По Червоній долині там потрібно тільки нове будівництво, тому зараз виготовлюємо проєкт на стадії виготовлення проєкту і будемо подаватися, щоб де-то виграти якийсь грант. Навчальний рік у школах Широківської громади закінчують 300 дітей, говорить Сергій Пересунько. Директора шкіл, відділ освіти, депутати, я як сільський голова, робимо все можливе, щоб молодь поверталась, щоб дітки повертались, але я повинен сказати вам, і це буде чесно, правильно, що не всі повернуться. Ми не можемо ще сказати, що всі 100% повернуться. Ні, я вже бачу, що всі не повернуться в село. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне. Новини, Миколаївщина.